Аби подолати пожежу, поблизу Чорнобиля задіяло 1133 людини та 250 одиниць техніки, в тому числі від ДСНС та Збройних сил. Зокрема, в зоні пожежі працювали і 298 рятувальників із Дніпропетровської області. Павлоградець Андрій Загинайло, водій 27-ї частини, працював у зоні відчуження. Розповідає, діяли всі злагоджено. Страшно не було. Дуже, каже, чекав зустрічі із родиною. Скучав за таким усю. Оце саме головне, за цим скучав. Дуже все організовано, дуже начальники молодці. Всі знали, куди яка машина повинна їхати, хто кому повинен допомагати. Там тільки потушили, там загорається, машини передислоковуються туди. Все організовано, на водопостачання теж. Є начальник караула, я там як сім'я. Там один за одного, бояться нема чого. Кожного дня ми його чекали, кожної ночі ми навіть інколи не спали, чекали його дзвінка, що він позвонить, скаже нам, все добре, все нормально, лягайте спати, завтра зранку я вам позвоню. Його не було навіть часу, щоб зателефонувати нам, тому що вони постійно на виїздах були. От, ну, як вам сказати, важко. Він у мене син один, доця старша, йолки-палки. Понятно, двоє діток у сина, ну як не хвилюватися. Треба землю обробляти, треба сіяти, а так сталося, що поїхав. Ну молодці, справились, молодці. Я дивився відео, молодці хлопці. Денис Міхеєв – начальник чергової зміни. З пожежею такого масштабу, каже, боротися було непросто. Відділі много чого, були і верхові пожежі, і відсікала машини наші верхові пожежі. Саме страшне, що там було, це радіація, яку ти не бачиш, але ти її тільки чуєш. А в принципі, всі ми молодці і свою задачу зробили на 100%. Конечно же, волнение, да, переживания, потому что ну, по-другому никак. Но потом понимаешь, что это их работа, и кроме них больше никто не сможет это сделать. За словами начальника головного управління ДСНС області, підвищений радіаційний фон вніс свої корективи в роботу пожежних. Працювали короткими змінами. Більшу частину роботи це було зайшли, зробили роботу і вийшли з цієї опасної зони. По закінченню нашої роботи кожен пройшов радіометричний контроль. Ми заходили на станцію атомну, і там були медики, перевіряли кожного співробітника. Слава Богу, всі вернулися живими, здоровими. Кирило Бережний, Тарас Іванов, новини 9 каналу.